Тендер новий, а от учасники ті ж самі. Мильна опера з новими рогатами для міста ніяк не отримає свого хеппі-енду. На арені торгів, як і в попередні рази, знову лише три компанії зі своїми пропозиціями. Богдан Моторс, Чернігівський автозавод із тролейбусами «Еталон» і СТГ Інженірин із ВАЗами. Тролейбус «Еталон» – це 12110, 1,4, загальна сума 17 мільйонів 610 тисяч. Тролейбус «Богдан» Т 70-117, 1,4, загальна вартість 13 мільйонів 80 тисяч, 880 тисяч. Тролейбус «ЛАЗ» є 183А1, 1,4, загальна вартість товару 11 мільйонів 600 тисяч гривень. Відтепер же, після розкриття пропозицій, за справу має взятись тендерний комітет, вивчивши усе до найменшої деталі. Наступним етапом буде розгляд, оцінка пропозицій, визначення переможця і укладання з ним договору на закупівлю товару. На це дається по закону не більш 20 робочих днів з дати розкриття. Активісти ж у свою чергу запевняють, пильно слідкуватимуть за діями тендерного комітету, адже можуть бути присутні ймовірні порушення. Потрібно слідкувати за діями тендерного комітету, тому що, як показує практика, вони оцінюють документацію протягом тижня, не менше. Якщо вони будуть оцінювати документацію набагато швидше, то відповідно це може свідчити про певні корупційні дії. До слова, у найдешевшого підприємства СТГ Engineering під час усіх конкурсних закупівель виявляють проблеми з документами. А Чернігівський автозавод завжди заломлює ціну. Тож, за оцінками громадських активістів, його можна фактично вважати технічним кандидатом на перемогу у цих торгах. Адже законодавство потребує мінімум дві пропозиції з правильно оформленими паперами. Отже, наразі, як і минулого конкурсу, шальки Терезів можуть схилитися на бік Богдан Моторс, того, що й досі до Сум тролейбуси не привіз, а мав цілих 9. А кто уполномочен? Євген Пристенко, Сергій Мілевський. На часі новини.